Віктор Медведчук, так? Це людина, яка, ну я його називаю, вона повстала з попелу. Мені було там, я ще був підлітком, коли я чув про Віктора Медведчука у свій час, який був очільником адміністрації при першій каденції, здається, Леоніда Кучми. Чому у нього були розв'язані руки за Ще раз, ніхто з попелу не поставив, ні у кого руки розв'язані не були. От зараз, якраз, ви подивіться, що робиться. У Медведчука і у інших персон з команди Януковича і взагалі причетних до московської команди, ви подивіться, вони до кінця квітня 2019 року голову не піднімали. Ви колись чули, що вони збиралися балотуватися в 2014 році чи в 2015 на місцевих? Ні. Зараз вони всі намагалися балотуватися, повернутися в політичне життя. Коли говорять взагалі про цю постать, то давайте не забувати, що навіть коли згадують історію з телевізійними каналами, то телевізійні канали як належали Кремлю, так і належать Кремлю. А от чогось нікого не цікавить, чому зараз, саме зараз, відкрито перекуповується український телеканал ЗІК і стає частиною якого холдингу, ви самі знаєте відповідь. Віктор Медведчук літав в Росію прямими рейсами? Ви маєте на увазі... До Москви. Наскільки я розумію, літав. Але чому тоді він літав? Не забувайте одну просту річ, що нам вдалося повернути декілька тисяч українських військових, які знаходилися в полоні. Ну, Віктор Медведчук неодноразово заявляв, що все відбувається завдяки йому. Це правда? Ні. Не тільки. І я вам скажу одразу. Чому Віктор Медведчук, в законодавчому порядку до нього немає Ще раз, якщо вам цікаве це питання, знаєте що? Запросіть сюди дружин, матерів і родини тих, хто повернувся з полону. І задайте їм одне дуже просте питання. Що б вони обрали? Щоб їх рідні повернулися з полону, чи щоб їх рідні залишалися в полоні? Тому ми зробили все для того, щоб якомога більше повернути. Як пов'язано моє запитання з Віктором Медведчуком і звільненням? А я поясню, тому що ви сказали, що встав з попелу. Ніхто ні з якого попелу не підіймався. От зараз якраз це і відбувається. Результати виборів. Віктор Медведчук не мав такого впливу десятиліттями. Результати виборів які? Що ви маєте на увазі? Що ви маєте на увазі за результатами виборів? Опозиційна платформа «За життя». Прекрасно. Скажіть мені результати опозиційного блоку 2014 року. Давайте. Скільки депутатів було в парламенті? Приблизно хвилиночку. В 2014 році прокремлівські, прямо прокремлівські сили, опозиційний блок вони називалися. Це зовсім інша партія. Ні. Давайте не помилятися, там були Віктор Медведчук народними депутатами зайшла в тому числі і команда Медведчука. Серед них був Віктор Медведчук. А тепер увага, в 2014-му, так оце і питання, що вони навіть боялися балотуватися. Я ж вам відповів. З 14-го, вибачте, з квітня 19-го року вони цього не бояться. Це, між іншим, питання до Служби безпеки України, а з ким воно вже знаходиться майже 100 днів. Це питання до нової влади. Чому сьогодні всі ці люди підняли голову? В 2014-му, правильно, він не балотувався. Але тепер більш уважно відповім на ваше запитання. Дайте я договорю. Вертикаль Служби безпеки України до грудня і потім до цього до квітня була все-таки президентська. Хвилиночку. Любомир мене звати. Ой, вибачаюся, Любомир. Це такі прізвища, я буду відчувати себе як відділ. Вибачаюся, Любомир. Значить, питання один по результатах. Подивіться, скільки депутатів було опозиційного блоку в попередньому парламенті, приблизно 40, скільки зараз, теж приблизно 40. Це перше. І друге питання. Ви правильно сказали, в 2014 році Медведчук не балотувався. Він навіть подумати не міг про участь в політичному житті України. Сьогодні питання до влади. Давайте не забувати, сьогодні вся відповідальність лежить на моновладі, на трикутнику. Президент України Володимир Зеленський, який має монобільшість в парламенті, яка нічим не заважає сформувати одноосібний уряд.